На жаль, і 8 років по тому Україна продовжує боротьбу за свою незалежність та цілісність. Мешканці Дніпропетровщини, яка залишається форпостом, зазначають – будемо боронитися, бо ми єдині. На вихідних у Дніпрі відбувся марш єдності. Люди різного віку та професій пройшлися від музею АТО до алеї героїв з національною символікою. Лікарі та військові, молодь та ветерани скандували патріотичні гасла та співали гімн України. Все це, кажуть городяни, щоб показати Дніпро – українське місто. Атмосферу патріотичної ходи відчули і наші журналісти. Слава Україні! Слава нації! Синьо-жовті та червоно-чорні прапори, патріотичні гасла та атмосфера єднання. Понад пів тисячі людей крокують Дніпром, щоб підтримати армію та українських захисників. Головна мета – заспокоїти трошки людей, показати, що Дніпро – українське місто, що ми його оборонимо вже 8 років, як і Україну, об'єднати людей під українським прапором. Дніпро з 2014 року – український форпост. Марш єдності демонструє – дніпряни не бояться агресора. Останнім часом прапор взагалі завжди з нами. Чого прийшли? Того, що це підтримка нашим хлопцям сьогодні. Хочемо показати всім, що ми з ними. Хай вони тримаються. Бійці, волонтери, громадські активісти та городяни у такий спосіб показують – українці об'єднані та готові захищати свою землю. Не просто пройтись і показати, що ми разом, а просто ми готові йти, так би мовити, у бій в будь-який момент, тому що ситуація загрозлива і ми розуміємо, що якщо не буде України, не буде нашої держави, то не буде нашого народу. Саме головне, що ми повинні захистити свою землю. Ми ні на кого не нападаємо, ми захищаємо свою територію. Марші єдності відбулися і в інших містах України – Львові, Одесі, Києві. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий».